580 тисяч. Стільки дітлахів постраждали від військових дій на сході України. Такі дані наводить дитячий фонд ООН. Понад 230 тисяч з них вимушено полишили свій дім. Спікер Андрій Парубій відкриває пленарний день сумними цифрами і пропонує присвятити його питанням, які покращать життя юних українців. За моїми даними, за час військової агресії в Донецькій і Луганській областях загинуло 68 дітей. Поранено 186 дітей. Безоплатний відпочинок для більшої кількості дітей, зокрема для тих, хто постраждав унаслідок проведення АТО. Відповідний документ депутати ухвалили в першому читанні. В ньому ж персональна відповідальність керівників оздоровчих закладів та створення чергового державного реєстру. Закон передбачає, що за неподання даних до державного реєстру встановлюється адміністративна і кримінальна відповідальність. Адміністративна відповідальність – до 200 неоподаткованих мінімум, кримінальна відповідальність – до 2 тисяч неоподаткованих мінімум і до 3 років тюремного ув'язнення. Тривалість оздоровчої зміни вирішили скоротити з 21 до 18 днів. Мовляв, так відпочити встигне більше дітлахів. Дійсно, там є зменшення відпочинку дітей від 21 до 18 років, до 18 днів. Але разом з тим ми хочемо в даному законопроекті збільшити кількість відпочиваючих. У другому читанні ми зробимо все, щоб він був відшліфований і все було, щоб наші дітки більше відпочивали. Маленькі мрійники у боргу не залишились. Просто посеред Верховної Ради влаштували танцювальний флешмоб. Школярі кажуть, хочуть, щоб парламентарії мріяли як діти, а діяли як дорослі. Заради цього вручили народним обранцям маніфест дитячої мрії. Таким чином просять долучитися до благодійності. Нашим флешмобом ми хотіли, щоб Україна якби об'єдналася і ми якби жили разом в мирі та злагоді, щоб кожна мрія дитини чи дорослої людини розквітала в нашій квітучій Україні. А от створити ТСК щодо причетності українських посадовців до панамського скандалу депутати так і не змогли. Голосів забракло. Маргарита Стецюк, Євгеній Савицький, UATV.